Мої вітання, як завжди, о цій годині на головному телеканалі Кривбасу проект «Тема дня». Мене звати Ганна Штонда, і сьогодні ми поговоримо про те, що у парку Гданцівський незабаром з'явиться будиночок матері та дитини. Таку інформацію повідомили у команді криворізького нардепа Костянтина Усова. Затишні кімнати облаштують усім необхідним для матерів та малечі. В них з'являться і столики для сповивання, і там будуть м'які диванчики, окремі санвузли, а ще електронні підігрівачі для дитячого харчування. Аналогів подібного будиночку немає ніде в Кривому Розі і навіть в цілій Дніпропетровській області. Ще у парку незабаром з'явиться сучасна громадська вбиральня з окремими входами для чоловіків, жінок та людей з інвалідністю. Яким він буде майбутній будиночок матері та дитини, пропоную переглянути просто зараз з відеосюжету. Перший у місті та навіть у області. У Кривому Розі розпочали будівництво будинку матері та дитини у серці Гданцівського парку. Тут під час прогулянки матусі з малечою зможуть залишитися наодинці, аби передягтися або просто відпочити на комфортному диванчику. Для цього у затишних кімнатах буде все необхідне. Територія парка большая, здесь очень молодой район, приходит очень много детей, мам. Для того, чтобы маме было удобно поухаживать за своим ребенком, сделать все необходимое, отдохнуть, она сможет посетить санузел. Это будет сооружение хозблока. Аналогов в Кривом Роге такого нет. Это первое и единственное на данный момент такое строение. У кімнатах матері та дитини можна буде не лише відпочивати та сповивати малюків, але й приготувати дітлахам їжу у спеціальних підігрівачах. Також всередині будуть облаштовані окремі вбиральні та усі необхідні засоби гігієни. Ось так виглядатиме будинок з кімнатами матері та дитини. Зовні сучасний дизайн у поєднанні елементів зі скла, каміння та деревини. А всередині – просторий хол. Затишні кімнати для матусь із малечею. Зі столиками для сповивання, комфортні диванчики, столики, тумби, підігрівачі для дитячого харчування, умивальники, дозатори для мила, одноразові рушники та урни. Молоді мами щасливі. Кажуть, подібні будинки зовсім не розкіш, а просто нормальні умови. І задумка – це дуже хороша. Я вважаю, що кожна мама була просто б щаслива от цьому плану і його осуществленню, тому що це дуже потрібно, це дуже важливо, тому що дітки є у всіх. В Європі давно вже були ці кімнати, вони дуже удобні. Вот, очень удобно, везде, в любых общественных местах, это очень замечательно. Також у парку облаштують сучасну громадську вбиральню. Таких у Кривому Розі досі не було. До санвузлів буде облаштовано три окремі входи – для чоловіків, жінок, а також для людей з інвалідністю. Особлива увага людям з інвалідністю. Для них окрема вбиральня з власним заїздом. Санвузол буде облаштований в тому числі на відвідувачів у візку. Для їхньої зручності спеціальні більш низькі унітази, умивальники, біде та душова кабінка. У кожній вбиральні електричні сушилки, дозатори для мила, а також одноразові рушники. У серпні 2017-го у хащах колишнього Комсомольського парку розпочалася реконструкція, аби привести зону для відпочинку у сучасний та зручний для прогулянок вигляд. Ініціатором робіт став криворізький нардеп Костянтин Усов. Він каже, хоче, аби парк став сучасним і справжнім європейським, кращим у місті. За його чистоту буде боротися. Чого там точно не буде? Там не буде ресторану, там не буде приватного будинку, приватного домоволодіння, там не буде наливайки. Там не буде магазину, ні для кого, ні для народного депутата, ні для мера, ні для якого чиновника. Там всередині парку ми нічого не дозволимо побудувати. Гданцівський парк буде парком для людей, парком для громади, парком, де все, можливо, вперше справді цивілізовано. Саме завдяки парламентареві на Гданцівці вже наприкінці цього літа відкриють новий сучасний парк з біговими та велосипедними доріжками. Найбільшою алеєю вишиванкою, затишними альтанками, майданчиком для вигулу та дресирування собак та сучасними питними фонтанчиками. Поряд з гігантською дитячою зоною з'явиться будинок матері та дитини. Також для безпеки відвідувачів на території Гданцівського облаштують систему відеоспостереження. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Ми продовжимо це проект «Тема дня» і сьогодні в студії говоритимемо про те, що незабаром у парку Гданцівський з'явиться будиночок матері та дитини. І сьогодні до мене в студію завітали, скажімо так, досвідчені мами, це багатодітні мами Анастасія Вітрук та Олена Овчарук. Вітаю вас, дівчата, сьогодні в студії. Скажіть, будь ласка, ви як мами з досвідом, так, наскільки вважаєте от актуальним для Кривого Рогу, для нашого міста, питання встановлення ось таких будиночків, яких ми побачили щойно в сюжеті, саме з кімнатами для матері та дитини? Це дуже актуально, тому що в першу чергу це потрібно для діток, щоб гігієнічно навіть це буде, тому що переодевать на улице – это неудобно, некомфортно и даже неприлично. Олена, чи поділяєте ви думку Анастасії, як ставитись до створення нового будинку? Как мы это делаем на самом деле, да, Настя? Да. Мы, если на улице прохладно, это даже норматив на скорость. Вот, да, то есть да. Реактивно переодеть ребенка, пряча ребенка, ну, вообще от посторонних взглядов, потому что действительно это не совсем корректно. И норматив на скорость. Реально очень быстро нужно переодеть. Берешь с собой детское питание. Его нужно подогреть или не дать ему остыть. Принаймні, так же. Как минимум термос какой-то или куча полотенець. То есть половину дома вывозишь в этой коляске, вот для того, чтобы, ну, иметь возможность с ребенком погулять хотя бы пару часов. Скільки у вас дітей? У меня четверо. А у вас? У меня шестеро. О, нічого собі. Скажіть, будь ласка, от коли ви під час так виховання своїх діточок, коли гуляли в парках, скверах нашого міста, можливо, згадаєте зараз якусь конкретну ситуацію, коли, ну, з тими трудностями, коли ви зіштовхувалися, що ось запам'яталось найбільше і... Ну, самое неудобное было, когда ходили гулять, и надо было даже покормить грудью. Элементарно. И для этого надо было, ребенок кричит, а ты ищешь свободное место, то есть свободный участочек, чтобы присесть в свободную лавочку, и чтобы никто не смотрел. Ну, это тоже неудобно было. Олена, какие незручности, можливо, виникали у вас, и в чем они полягали? Ну, вот я их изложила, что по половину дома с собой взять те же полотенца, те же салфетки, и плюс в прохладное время года норматив на скорость. Это было самым основное, трудным. Да. Когда нет возможности разложиться, это все делаешь непосредственно в колясочке. Аварійні ситуації дитячі нам не підконтрольні. По скільки годин здебільшого ви проводите з дітьми на вулицях? 2-3, ще не менше. 2-3 години. І ось за ці 3 години скільки разів доводиться там покормити дитину? Ну, погодувати принаймні один раз маєш потребу, і аварійні ситуації. Там уже по ситуації. Незалежно від нас. Ну, в цілому, якщо так, ми всі, в принципі, так зростали, ще від цього ніхто не помер, скажімо так, так, що мама на вулицях перевдягає там дитину свою, або виникає та чи інша ситуація, але тим не менш. Ну, наскільки це, на вашу думку, є гігієнічним взагалі? І до яких хвороб може призвести, не приведи Боже? Переохлаждение. Это самая основная проблема. Чтобы ребенка не переохладить, потому что приходится, простите, заголять определенные части тела, вот, они в этот момент просто влажные, и порывом ветра рискуем, каждая из нас рискует ребенка переохладить. Но на самом деле вот то, что это произошло у нас впервые в городе, я когда услышала об этом, я подумала, что это происходит даже не в нашем городе, не на нашей планете. Вот. Насколько мы семимильными шагами шагаем к этой евроинтеграции, или евроинтеграция шагает к нам, но проходит мимо. Вот. Как будто не с нами. Вот. Это нереально удобно будет. Можно выйти на улицу и зайти в тот же парк, не забирая детей там с игровой площадки. То есть всем старшим нужно объяснить, что ай-яй, подождите, ребятки. Не відриваючи від самого процесу, так, ось цієї гульні та прогулянки в цілому. Что нам нужно срочно вернуться домой, потому что нам нужно переодеться, а потом мы снова пойдем гулять. З питанням гігієни зрозуміло. Анастасія, тоді ще питання до вас. Наскільки це культурно, коли от мамі доводиться перевдягати дитину на вулиці? Ну, це...
не очень прилично, не очень красиво, потому что... Стыдно. Да, это стыдно. Приходиться прикривати як-то. Ну, тим не менше, це ж може вплинути, мабуть, і на статеве виховання дітей, тому що поряд бігають також і інші дітки, ті, що доросліші, ті, що менші. Добре, я така почула таку думку про те, що дехто з матусь, от у майбутньому такому будиночку матері та дитини, буде годувати, користуватися ось такою кімнатою. Чи може бути таке, та якщо так, в чому взагалі проблема, на вашу думку? Я думаю, якщо пользуватися одноразовими салфетками, полотенцями, пелюночками, ну нічого, нічого отвратительного бути в этом не може. Все в пределах розумного, достойно. Чого б особисто ви хотіли, аби що необхідно ось в такому будинку, чого б, можливо, ви б хотіли особисто, на що звертали б увагу? Я думаю, вот только одноразовые средства, я думаю, когда даже каждая из нас будет рада принести свои, ради того, чтобы иметь возможность вообще, не покидая зоны отдыха, привести себя в порядок, ребенка и продолжить активный отдых. Да. Тим не менш, давайте більш детально зупинимося, яким умовам має відповідати ось така кімната, щоб дійсно і матері, і дитині було там зручно? Я думаю, санитарно-гигиенические нормы, они утверждены вообще на законодательном уровне. Я не думаю, что это обойдут и наши власти, и сами мамы будут заинтересованы в том, чтобы поддерживать чистоту в этом помещении. Ви все-таки думаете, що матусі будуть з відповідальністю ставитись, так, до такого місця, і я проблем не буде? Я спрашиваю саму себе, мені би хотілося. Очень хотілося. Ось такий перший будиночок, так, в Кривому Розі, будиночок матері та дитини, з'явиться саме у парку. Де, на вашу думку, вони ще мали б розташовуватись в Кривому Розі? Я думаю, в яких місцях не вистачає? Я думаю, навіть не домик, а от домик – це взагалі дуже масштабно. Так, от хоча б кімнати якісь, тому що традиційно вважається, що місце жінки на кухні і виховує дітей. А яким образом вона це робить? Заглиблюватись, на жаль, ніхто не хоче. Ніхто. І я удивлена, що цей чоловік, який ініціював постройку цього домика матері, він, мабуть, прочувствував. Може бути, він ходить по нашим вулицям, а не після того, як ми проголосуємо, вони, мабуть, улітають на іншу планету. Це мене поразило. Я в восторгі, готова похлопати в ладоші, тому що прочувствовать, что нужно действительно ребеночка переодеть, дать матери возможность уединиться, покормить грудью, нагреть то питание. Потрясающе. Нас где-то слышат. Ну, взагалі, от ваші враження, ми побачили там плани, проекти, так, наскільки масштабність, наскільки масштабно це взагалі і реально? Це унікально, це красиво. И, конечно, когда смотришь и думаешь, почему я не родил позже? И такие комнатки хотелось бы везде. Вокзалы, автовокзалы, там какие-то театры, развлекательные центры. Да практически везде. Куда мы попадаем с ребенком? В той же больнице элементарно тоже негде. Мы приходим в больницу и в больнице. Да, мы можем перепеленать, но уделить внимание гигиене. Вот, или отвернуться где-то, ребенка покормить. А таких кімнат нет. Тобто в нашому місті я просто не, знаєте, коли не зіштовхуєшся так особисто з питанням, інколи не звертаєш на нього уваги. Тобто в нашому місті взагалі немає, в принципі, таких облаштованих кімнат? Ні, немає. Ні, немає. На жаль. Чи доводилось, можливо, вам зустрічати щось подібного роду в інших містах України, якщо подорожували? Чи де інде, можливо, бачили по телебаченню? Ні, чи на іншій планеті. Може, десь в інших... зарубіжних, в зарубіжі є, а тут для нас це дійсно не новина. Да, это да, я рассматриваю евроинтеграцию вот как понимание, отношение к людям, да, или создание условий каких-то для людей. Вот чаще всего эта евроинтеграция шагала мимо нас.
Ми будемо сподіватися, що дуже сподіваємося, що це все таке не обідена сторона. Я вдячна за те, що ви сьогодні завітали до нас на ефір. Я нагадаю нашим телеглядачам, що це був проект «Тема дня». Сьогодні в студії говорили про те, що вперше в Кривому Розі, а саме у парку Гданцівський, з'явиться будиночок матері та дитини. В студії ми сьогодні спілкувалися з багатодітними мамами Оленою Овчар та Анастасією Вітрук. В студії працювала Ганна Штонда, і ми, як завжди, завершимо народною думкою. Побачимось вже завтра. Я думаю, що не дуже нормально. Мало дитячих площадок, мало лавочок, где можно посидеть, отдохнуть с детьми. В транспорте не очень удобно с колясками. Ну вот как-то так. Хотелось бы, чтобы было побольше детского для детей. С мамами было где отдохнуть, прогуляться, посидеть. Ну и в транспорте удобнее, чтобы было мамам с детьми. Як подивитися, який район? Якщо спальні райони, то не дуже. А якщо центральні райони, тут знаходяться і парки, і розважальні центри, і багато в районі проживання всякі зроблені дитячі куточки. А я живу на 5-му Горняцькому, то там практично нема де з дітьми гулятися, бо проходить траса поміж домами, і їздять машини, і дітки не можуть гулятися свободно, а тільки на обладнаній площадці. Да, очень много парков, наконец-то, лавочек, скверов. И в последнее время вы спрашиваете, почему? Да потому что, наконец-то, это заинтересовало нашу местную власть. То есть благодаря этому наш город стал чище, намного приятнее в нем находиться.